9 на годинниках. Підбиваємо інформаційні підсумки ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Стали відомі імена загиблих напередодні бійців. Це капітан Олександр Войтенко. Йому було 46 років. Також життя поклав 30-річний солдат В'ячеслав Олексієнко. Обидва військових із Полтавщини. У Кременчуці сьогодні день жалоби. Третьому загиблому Дмитру Мироненку з Харкова було 27 років. Нагадаю, бійці підірвались на вибуховому пристрої неподалік Новолуганського під час переміщення на позиції. ДБР відкрило кримінальне провадження, щоб з'ясувати усі обставини трагедії. Загалом минулої доби російські найманці тричі обстріляли українських військових. На півдні зони ООС гатили по водяному з гранатометів. З цієї ж зброї били по Новоолександрівці, що на Луганщині. Сховок із боєприпасами виявили силовики на Луганщині. Про це повідомила прес-служба Національної гвардії. Працівники СБУ разом із кінологами перевіряли будівлі у Попасній. Біля воріт однієї з них натрапили на розтяжку з гранатою F1, яку внюхав службовий пес. Коли ж оглянули територію навколо будинку, знайшли зброю та боєприпаси. Щорічна благодійність. Київські стоматологи разом із медуніверситетом Богомольця провели акцію. Безплатно лікували зуби бійцям ООС та дітям загиблих воїнів. Центр столиці. Тут в одній із стоматологічних клінік вже кілька днів приймають військових. Для учасників АТО на послуги стоматолога. Взагалі безкоштовно. Кожен рік в обов'язковому порядку на свій день народження їздив в АТО. В цьому році погодні умови і пандемія не дозволила. Ну, я вирішив, думав, ну як, що скажу солдатам, якщо людина хоче, він ішить можливості. Якщо він не хоче, ішить оправдання. Так у мене оправдання немає, ми приймаємо пацієнтів тут. Цьогоріч пацієнтів лікують не в одній клініці, а в трьох. Прийом триває 3 дні поспіль, анонсувало його у соцмережах. Я служив 51-й бригада, 15-16 рік, Новгородська промзона. Тут я прочитав об'яву, що прийом для учасників бойових дій проводиться. Я теж прийшов сюди. Акція з безкоштовного лікування бійців та дітей загиблих воїнів не одноразова, а постійна, щорічна. До неї долучились і в Національному медуніверситеті. В чому заключається ця співпраця? Наданні стоматологічної допомоги військовослужбовцям Збройних сил України на в зоні проведення ООС. Коли ми були на сході України, то за один день приймали 60-70 пацієнтів, військовослужбовців, які були дуже задоволені нашою роботою. Тут, звичайно, в зв'язку із і пандемією, і метеоусловия не дуже, то трошки менше, але не менше 50 військовослужбовців в день. Я вважаю, що кожен має внести свої вклади, та моя десятина перед Україною. Юлія Жешко, Павло Лисенко, телеканал Інтер. 2332 випадки COVID-19 зареєстрували в Україні минулої доби. 62 людини померли, одужали майже 2500 пацієнтів. Найбільше інфікувань, як і раніше, на Івано-Франківщині, далі йде Чернівецька область та Київ, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Україна повністю готова до старту вакцинації від коронавірусу вже цього тижня. Про це в ефірі програми «Подробиці тижня» розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, 17-18 лютого перші партії препарату прибудуть в Україну. І додав, мобільні бригади для старту першого етапу імунізації готові. Також міністр поточнив, які вакцини мають найближчими днями завести до України. Згідно контракту, який в нас заключений, і підтвердження вже по кількості вакцин, це майже 2 мільйони Сіновака вакцини, і 12 мільйонів, із яких 2 мільйони AstraZeneca, 10 мільйонів компанії Novavax, і ще на 3 мільйони AstraZeneca ми очікуємо на саме підтвердження від компанії AstraZeneca на дозвіл відвантаження в Україну. Перший спалах коронавірусу в Китаї був більшим, ніж вважали досі. І на початку пандемії в Ухані циркулювало 13 штамів. Такі висновки оприлюднили експерти ВООЗ, які відвідали КНР. За їхніми словами, китайські вірусологи надали дані менше 200 випадків зараження, зафіксованих у грудні 2019-го, і ця інформація лише про пацієнтів із тяжким перебігом хвороби. Щодо походження вірусу, експерти дотримують думки, що найімовірніше він поширився через кажанів.
Німеччина закрила кордони з Чехією та Австрією, щоб запобігти потраплянню до країни нових штамів коронавірусу – британського та південноафриканського. Обмеження діятиме щонайменше 10 днів. До країни пропускатимуть лише німців та окремі категорії працівників, і то лише за наявності негативного тесту на ковід. Локдаун у ФРН продовжили до 7 березня. Сьогодні Міжнародний день онкохворої дитини. Його започаткували батьки таких дітей, щоб привернути увагу суспільства до проблеми дитячої онкології. Щороку в Україні рак діагностують у середньому в тисячі дітей. Майже половину з них лікарям не вдається врятувати. Як підтримати дитину, яка бореться із цією страшною хворобою, дізнавався Тарас Пилипець. Це Божена, 9-річна дівчинка, якій лікарі 3 роки тому поставили страшний діагноз – рак. Це тепер мама Ярослава. Може усміхатися, тоді ж пригадує, слова лікарів пролунали як вирок. Узнали, звичайно, заболіло Божене живот. Звичайно, помчалась на обслідування. Посмотрели і сказали, що, к сожалению, це вже не наша парафія. Стоїть поїхати в Інститут рака національний на консультацію. Ну, от, собственно говоря, так наш путь і начався. Тривалий курс хіміотерапії, видалення метастазу з легень та пересадження кісткового мозку. Боротьба з хворобою тривала понад 2 роки. І ось нарешті довгоочікувана ремісія. Одужанню доньки жінка завдячує не лише лікарям, а й сусідам по палаті. Каже, в такі хвилини психологічна підтримка для хворого не менш важлива, ніж препарати. Сказали, стоп, ребята. Жизнь продолжается. Вы пришли сюда лечиться, а не тут страдать, сидеть и плакать. Важно в такой ситуации искать людей или общаться с людьми, которые тебе дают только позитив. Рідні підтримували Божену, як могли. Коли через хіміотерапію в дівчинки почало випадати волосся, зачіску змінила вся сім'я. Навіть більше, і влаштували професійну фотосесію. Не обмежували і в раціоні харчування та в розвагах. Усе для того, щоб подарувати дитині позитивні емоції. Вона не почувалася дискримінованою. Ребенок має сміятися, він має радуватися життю. Тому ми... Ели все, что Божене нравится. Мы выезжали гулять, мы ездили в зоопарк, мы гуляли по торговым центрам. У лікарні Божена не витримувала тиску стін, тож взялася за пензля. Картини пише і досі. Нині на стінах її кімнати висять власні роботи. І це не всі захоплення дівчинки. Ще до хвороби Божена мріяла стати акторкою. Першу, хоча й невелику роль, вона отримала завдяки своїй зачісці. Я грала доволі таку странну роль для мене. Дівчинку з дитинства во время голодомора. На цьому Божена спинятися не збирається. Мріє про комедійну роль у голівудському кіно і, звісно, про Оскар. А поки що веде свій відеоблог на Ютубі, ходить на кастинги та й далі навчається акторській майстерності. Коли її з нами не було, вона от мріяла повернутися. Вона переживала, як там без неї виставити. Божена дуже сильна, мужня дівчинка, дуже сильна. І я впевнена, що в неї в житті все буде дуже добре. Тарас Пилипець, Олег Невідомський. Новини телеканал «Інтер». В Україні запустили онлайн-платформу для жертв домашнього насильства «Мені здається». Там постраждалі можуть анонімно розповісти свою історію. За тиждень сайт відвідали майже 13 тисяч користувачів. Про цей та інші інструменти протидії домашньому насиллю довідалася Анна Демиденко. Приблизно 2 мільйони українців щороку звертаються до поліції зі скаргами на домашнє насильство. А ще більше – мовчать про це. Найбільше потерпають від маніпулювання та приниження гідності. На другому місці за кількістю звернень – фізичне, потім економічне та сексуальне насилля. Доки наше суспільство буде толерувати насиллю, буде це допускати, буде замовчувати чи сміятися з цього, ми не можемо називатися цивілізованою країною. Інститут когнітивного моделювання спільно з фондом «Маша» та Товариством Червоного Хреста презентували онлайн-щоденник, на сторінках якого постраждалі від насильства можуть анонімно розповісти свою історію та прочитати розповіді тих, хто так само зазнав знущань. Тут можна знайти і контакти спеціальних служб. Розбудовується ціла мережа послуг для постраждалих. Це і національна гаряча лінія, і притулки, і мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, і спеціалізовані групи реагування поліції на факти домашнього насильства, і денні центри для постраждалих, і кризові кімнати. Наразі в Україні існує понад 30 притулків для жертв домашнього насилля. Блок із декількох кімнат та спільною кухнею вміщає до 20 осіб з дітьми. Перебування там обмежене до 6 місяців. Із постраждалими працюють психологи, безоплатно надають юридичну та медичну допомогу. Їхні адреси засекречені, привезти туди може тільки поліція. В одному з таких мешкає Світлана з маленькою донькою.
Три роки жінка потерпала від побоїв власного чоловіка. Добре, що перевернув частину топора, не острою, і розрізав мені голову. Це була перша. Я простила, казав, клявся, божився, казав, що не буде ніколи, не повториться. Але хватало його на якийсь період маленький, і він повторював це все. Каже, усвідомила, що так далі жити не може, коли чоловік підняв руку на трирічну донечку. Це є замкнуте коло. Наприклад, дитина народжується у сім'ї, і її б'ють батьки. Тобто це також є насилля. Потім дитина йде до школи, там стикається з булінгом. Потім вона виростає, у неї починаються власні стосунки, а модель ця поведінки насильницька і модель насильницьких відносин, вона сприймає нормально, тому що вона так виросла і починає їх застосовувати у своїх власних відносинах. В Україні діє кримінальна відповідальність за домашнє насильство. Нині всі притулки в Україні заповнені майже на 100%. До 2025-го в уряді пообіцяли відкрити ще сотню таких прихистків. Анна Демиденко, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Гвінея оголосила про початок епідемії еболи. 7 випадків недуги підтвердили на південному сході країни, 3 людей померли. У регіоні запроваджують суворий карантин. Усіх, хто контактував із хворими, ізолюватимуть. Уперше вірус еболи виявили у 70-х роках минулого століття. Він провокує лихоманку, висипи та кровотечу з високою летальністю. І дуже заразний. На початку лютого спалах хвороби виявили також у Конго. У Всесвітній організації охорони здоров'я пообіцяли допомогти африканським країнам у лані хвороби. Одна з наших громадянок захворіла і, на жаль, померла. Її поховали 1 лютого, і за пару днів кілька людей, що були присутні на похороні, занедужали. У них з'явилася діарея, нудота, кровотеча та лихоманка. Перші позитивні аналізи ми отримали 12 лютого. Кількість постраждалих унаслідок землетрусу в Японії зросла до 150. Більшість травмованих – жителі префектур Міягі і Фукусіма, де підземні поштовхи відчувалися найсильніше. Пошкоджено одну з гілок швидкісної залізниці. Стихійне лихо сколихнуло острови у суботу ввечері. Епіцентр залягав у Тихому океані. На березі ж зафіксували поштовхи магнітудою 7,3. І сейсмологи попереджають, афтершоки можуть дошкуляти Японії ще впродовж тижня. Зимові шторми та сильні морози накрили захід Сполучених Штатів. Там ускладений рух, сотні тисяч будинків залишилися без електрики, негода обірвала лінії електропередач та повалила дерева. І за прогнозами синоптиків, холоди не полишатимуть регіон, тож влада просить мешканців не виходити на вулиці без нагальної потреби. Спортзал за викликом. Мексиканський фітнес-тренер облаштував пересувну тренажерну залу у фургоні. Надихнув на цю бізнес-ідею коронавірусний локдаун. Чи стала вона успішною, розповість Ольга Жидецька. Жителі тихої вулички в С'юїдад-Хуаресі з нетерпінням чекають приїзду непоказного сірого фургона. Водій у спортивному костюмі виходить і відразу ж, просто перед доріжкою до будинку, розгортає мобільний спортзал. Це Сержіо Домінгес, засновник фітнес-стартапу, приїхав тренувати своїх клієнтів. М'ячі, штанги, турніки, канати. У нього є все, щоб добряче розігріти та підкачати м'язи. Коли почалася пандемія, я зробив перерву в тренуваннях і з жахом розумів, що набрав вагу і втратив форму. Тому знайшов цю альтернативу. Тренер приїздить до нас і проводить заняття на доволі професійному рівні. Через локдаун у Мексиці, як і в більшості країн світу, спортзали закрили. Багато тренажерок збанкрутіли, інші ж розгубили клієнтів, адже через ризик інфікування дехто воліє уникати людних місць. Багато людей почуваються так само, як я, бояться ходити в спортзал через пандемію. Але за таких тренувань мої контакти обмежені. Тренер приїздить і привозить усе необхідне і дезінфектори. У нього все дуже чисте. Автор інноваційного підходу задоволений. У пересувному режимі почав працювати від липня і швидко знайшов охочих до домашніх тренувань. Відмовлятися від такого формату не планує і після завершення карантину, адже спортзал на колесах має певні переваги. Наші клієнти не витрачають час на дорогу до спортзалу. Я приїжджаю, ми тренуємося впродовж години, а потім вони повертаються до своїх повсякденних справ. Конкуренції заповзятливий тренер не боїться. Каже, що більше мексиканців візьметься до регулярних фізичних вправ, то здоровішою стане нація. Адже Мексика посідає перше місце у світі за ожирінням серед дітей і друге серед дорослих. А через карантин люди менше рухаються та навпаки більше споживають малокорисних харчів.
Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. У Кропивницькому у День усіх закоханих напередодні відзначили забігом. Такий захід проводять уже вдруге. На нього запросили як подружні пари, так і тих, хто в активному пошуку. Закохані у здоровий спосіб життя та спорт долали 3 кілометри. Як усе було, далі в нашому сюжеті. Понад півсотні чоловіків та жінок у День всіх закоханих в повній спортивній амуніції. Підготовку до забігу починають з розминки. Долати кілометри готуються подружня пара Віталій та Юлія. Для них 14 лютого – знакова дата в житті. Було 14 числа зроблено пропозиція руки і серце моєї вже теперішній дружині. І для нас це дата народження нашої родини. Така знакова подія – розпочати біговий рік з даної події, так, з дати зародження нашої родини. Діляться й своїм секретом щасливого подружнього життя, адже разом уже 14 років. Кажуть, правило номер один – поділяти захоплення свого партнера. Мій чоловік дуже полюбляє бігати, а у мене шансів не було. Він біжить, а я за ним. До забігу бігануті й закохані долучились не лише пари, а й молодь, яка ще шукає свою другу половинку. Я біжу, тому що хочу, по-перше, провести весело сьогодні і незвично час, а по-друге, хочу підтримати бігову спільноту, показати, що бігати можна в мороз. Він, до речі, нам сьогодні зовсім не заважає. Це такі незвичні відчуття і такий собі кайф. Дистанція забігу – 3 кілометри. Організатори наголошують, головне – не фізичне навантаження, а гарний настрій. Тут всі закохані в біг і в здоровий спосіб життя. І мета цього заходу – саме популяризація здорового способу життя і, як такої цікавої, альтернативи святкуванню Дня закоханих. На фініші всі учасники отримують медалі, валентинки. А для подружжя вони ще й парні. Супер! Люня! Круто! Ну і поєднаємо. До забігу в День всіх закоханих доєднались не лише бігуни з Кропивницького, а й з Олександрії та навіть Києва. Марія Кагал, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Кропивницький. Крижану карусель для онуків створив дідусь в Естонії. На озері випиляв коло діаметром 12 метрів. У рух брилу приводить невеликий підвісний мотор. Щоб розрізати крижину, знадобилося близько 5 годин. І щоранку розріз доводиться поновлювати, адже за ніч вода замерзає. Карусель уже стала місцевою туристичною принадою. Виступити на ній запросили учнів місцевої балетної школи. І на цьому ми завершуємо. Наступний випуск новин буде о півдні, тож не пропустіть. А я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого дня!